нас женити можуть без нас, якби, і дійдуть до певних якихось рішень, до певних реформ, а потім поставлять нас ще перед фактом. І наша відмова брати участь в цих процесах, ну, вона просто закінчиться тим, що, ну, я не знаю, в розкол підемо чи як. Наступний крок, що протестуємо проти цього, то якби стаємо не католицькою церквою, а українською католицькою церквою оголошуємо себе чи як.